партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 18 грудня 1921 року народився російський кіноактор, телеведучий і клоун Юрій Нікулін. Ми пам'ятаємо його за ролями у фільмах «Операція І», «Кавказька полонянка» та «Діамантова рука». Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян. На Тернопільщині 18 грудня буде хмарна погода з проясненнями, без опадів, вночі та в першій половині дня туман, слабка ожеледь, на дорогах ожеледь. Температура повітря вночі від 0 до 5 градусів. Морозу в день 1-6 тепла. У Тернополі 18 грудня буде хмарна погода з проясненнями. Без опадів. Вночі та в першій половині дня туман, слабка ожеледь. На дорогу ожеледиться. Температура повітря вночі 1-3 градуса морозу. В день 3-5 градусів тепла. 18 грудня 1890 року у Львові відкрили першу підземну електрифіковану залізницю, відому тепер як метрополітен. А перед тим поїзди метро рухали паровози. Я ж бажаю всім гарного настрою. До зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.